Чи була до війни коли-небудь на вашій пам'яті суперечка з приводу того, як називати саму назву міста Тернопіль? Про що я кажу? Тернополь польською, Тернопіль кирилицею. Існує така дискусія, ну, напевно, що до певної міри немає в ній сенсу, щодо того, що Тернопіль все-таки до війни могли називати Тернополь українці. Так і називали Тернопіль. Не казали Тернопіль? Ні, Тернопіль. Це пов'язано... Правда, Славчику? Не казали Тернопіль. Можна говорити, що це просто був переклад польського, чи ні? Чи як? Може і так. Це. Коли тоді вже почали так популярно Тернопіль називати? Ну так, в будень. Після війни? Так. Тобто до війни кирилицею говорили в побуті Тернопіль. Тернопіль. Але суперечки не було Тернопіль чи Тернопіль? Ні. Хто я хотів тобі такий говорю? Цікаво.